Доброго дня. На Суспільному мовнику я Поділля, випуск новин. В студії ведуча Світлана Поробок. Ми продовжуємо розповідати про події понеділка, 3 лютого. Виконуючи обов'язки директора Старокостянтинівського некомерційного комунального підприємства «Центральна районна лікарня» Олену Фурсову, сьогодні звільнили з посади рішенням позачергової 26-ї сесії районної ради. Кого депутати призначили на вільну посаду керівника лікарні до завершення конкурсу та як усе відбувалося, дивіться в сюжеті. У Старокостянтинівській районній раді 34 депутати, в залі 23. Зате, аби скасувати рішення голови райради Михайла Яснюка від 16 грудня 2019 року про призначення ВО директора райлікарні Олени Фурсової та призначити на цю посаду виконуючого обов'язки Дмитра Саліпу, лікаря Старокостянтинівської райлікарні, депутати голосують поіменно, ставлять підписи на папері. Оплесками реагує на ухвалу депутатів частина працівників районної лікарні, які перебувають в залі. Їх приблизно три десятки. Вважаю, що на цій сесії відновлена справедливість, здоровий глузд, все повернуто в правове русло. Та додає, це думка більшості працівників районної лікарні. Однозначно більшої частини колективу лікарні. Я хотів би, щоб призначення було в законному полі, раз, щоб воно влаштовувало більшість колективу. Олена Фурсова каже, серед працівників закладу є її однодумці. Це були три заступники, мали виступити. В залі були присутні інші працівники лікарень сільських, які мали виступити, але, на жаль, їм слова не дали. Ці дві жінки приїхали в Старокостянтині підтримати Олену Фурсову, яка, за словами Тетяни Построєнко, не дозволила закрити терапевтичне відділення в селі Підгірна. Да, вона не дозволила закрити Підгірнянське терапевтичне відділення номер 3. Прибічниця керівництва Олени Фурсової Світлана Шафарук, яка назвалася громадською активісткою, вважає, виконуючи обов'язки, хочуть звільнити, бо вона не дозволяє медикам брати неправомірну вигоду. Вона не робить операції, щоб могла пошкодити здоров'ю, і не приймає пацієнтів. А то, що вона дала по руках за деякі неправомірні дії деяких великих наших лікарів. Голова міської організації атовців Сергій Жмурко такі звинувачення бік медиків вважає безпідставними. Хлопці, які повертаються з війни, які демобілізовані, вони отримують послуги саме в лікарні. Тобто ми їх там і лікують, і надають медичні послуги. От нещодавно абсолютно безнадійно, два місяці лікувався наш товариш. Лікувався там за певні кошти з бюджету лікарні, скільки воно могло. У нас взагалі претензій до лікарів ніяких не було в тому плані. Призначили ж на посаду виконуючого обов'язки директора лікарні Дмитра Саліпу, який до призначення Олени Фурсової виконував обов'язки директора. Дмитра Саліпи на сесії не було. Лікар Василь Старенький вважає цю кандидатуру доречною. Він влаштовує весь колектив, немає полярності. Він був військовим лікарем і вже в нас в лікарні. Тобто він грамотний юридично, він знає всі оці аспекти. Олена Фурсова каже, поки немає на руках рішення, не знає, чи оскаржуватиме його в судовому порядку. Світлана Поробок, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельниччина. У 9 об'єднаних територіальних громадах Хмельниччини відновили навчання. Про це Суспільному розповіла заступниця директора обласного департаменту освіти та науки Тетяна Дупляк. За її словами, навчання відновлено у ОТГ Слобідко-Кульчиєвецький, Волочиський, Війтовецький, Лісогринівецький, Вовковенецький, Городоцький та Колибаївський. До 5 лютого подовжено карантин у Кам'янець-Подільському районі та Нетішині. До 7 лютого – у Кам'янці-Подільському. Нагадаю, сьогодні у всіх школах Хмельницького призупинили навчальний процес через підвищення рівня захворюваності учнів на грип та гострі респіраторні інфекції. Наразі на карантині перебуває 166 закладів загальної середньої освіти Хмельниччини у 20 населених пунктах, додає чиновниця. 2 гектари лісу вирубали поблизу села Розсоша Хмельницького району. За словами місцевого жителя Олександра Ганджуги, дерева вирізають та продовжують це робити незаконно, пояснюючи санітарною вирубкою. На місці побувала Леся Боровець. Такі породи дерев, як дуб, граб і ясень, хтось масово вирізає у лісах навколо Розсоші, каже місцевий житель Олександр Ганджуга. Це разве санітарна вирубка? Це суцільна вирубка знищення насаджень, знищення природи. Звертався в наше хмельницьке лісничество, хмельницьке це є управління по лісництву Хмельницької області. Звертаюся там, і мені сказали, що це не наш ліс, ми до цього нічого не маємо.
Крім Жодсошанського, виробить Ружичнянський ліс. Загальна площа виробки становить близько 6 гектарів, додає Олександр Ганжуга. Це вважайте, що вони вирізали суцільні площі. Це тут 2 гектари, і там в Ружичнянському лісі 2,24, 6 гектарів лісу суцільно. А це, що вони не суцільні санітарно, то це не посчитаю скільки. Місцева жителька Оксана Саменюк каже, люди з протестами збиралися в лісі під час виробки, потім збирали підписи під відповідним зверненням. Нам показували документи, що йде вирубка, санітарна вирубка лісу. Ну, я так розумію, що повинно бути дерево вже таке непригодне для росту, але не живе дерево і вирізають ясені, дуби. Хто це на це має право вирізати? Хто дав дозвіл на це? Хто його садив? Люди ще колись садили, працювали, ще наші батьки, діди мої. Для проведення санітарної виробки потрібне обстеження і погодження спеціаліста-лісопатолога. Погоджені дерева обліковуються та нумеруються, каже головний спеціаліст відділу Хмельницького обласного управління лісового та мисливського господарства Євген Клок. Додає, потрібен лісорубний квиток та оплата податку. У 2018 році в кінці на 2019 рік було погоджено перелік заходів з поліпшення санітарного стану, і ділянка поблизу села Росоші, вона є в цьому переліку. Відповідно, вимог зробили відвод. Номерний перелік цих дерев, дефектну відомість з зазначенням причини взяття в рубку і виписаний був квиток. Я, наскільки знаю, там і екологічна інспекція перевіряла це насадження. Тобто там порушень якихось виявлено не було по цій рубці. Під виглядом санітарної вирубки лісу часто знищують великі плантації зелених насаджень, вважає голова Хмельницької обласної організації Українського товариства охорони природи Юрій Резніков. Додає, контроль над вирубкою був би кращий, якби ліси знаходилися у володінні лісових господарств. Там є спеціалісти, які не лише вирубають ліс, а розводять ліси, висаджують, плантації засаджують і таке інше. Тобто там якийсь є внутрішній контроль. У нас є державна екологічна інспекція, є управління, які дають дозволи, є місцеві органи самоврядування, які мають цю справу контролювати і мають право припинити. Це згідно 15 статті Закону про охорону навколишнього природного середовища. Є адміністрації місцеві, які також користуються цим правом контролю. На території сільської ради понад 200 гектарів лісових насаджень, каже сільський голова Росошанської сільської ради Василь Дячок. Додає, стосовно вирубування лісу створена робоча група при райраді та райдержадміністрації. Відбулося вже перше засідання, і по результатах сьогодні я ще не бачу переліку всіх документів, які дають право здійснювати цю діяльність. Разом з тим, проведена інвентаризація земель, саме лісових насаджень. І я думаю, що за місяць ми зможемо більш конкретно відповісти громаді і собі, що відбувається, і хто це робить безпосередньо, і з чиєго дозволу здійснюється діяльність. Василь Дячок додає, якби сільська рада мала право розпоряджатися лісами за межами населеного пункту, то проблеми з незаконною вирубкою не виникло б. Каже, відповідний законопроєкт кілька років чекає на розгляд у Верховній Раді. Леся Боровець, Андрій Гуменний, Олександр Горішевський, Юрій Чорний. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Наш випуск завершено. Інформаційний підсумок понеділка 3 лютого ми підбиватимемо о 19 годині. Тож я з вами не прощаюся.